наших очах неодноразово відбувалися ті події, про які говорив отець Олег. Брат з братом фактично почав воювати на території Західної України. І пан Єленський, який є фактично автором даного законопроекту, дуже чітко спрямував цей законопроект проти релігійних громад Української Православної Церкви. Він шукає шляхи для того, щоб узаконити рейдерські захоплення наших храмів. Ми будемо говорити відверто. В Рівненській області захоплено на даний час 14 храмів. В стадії конфліктів перебуває 24 загальнорелігійних громад. Дякуючи роботі фахових юристів, на сьогоднішній день дана кровоточива рана починає трішечки загоюватися, але вона є відкритою. Тому що ці всі конфлікти, вони на сьогоднішній день не закриті, вони заморожені. І якщо на сьогоднішній день прийняти цей законопроект, ми будемо мати в Рівненській області виток дуже серйозних релігійних протистоянь, які вже були, які ми спостерігали в таких селах, наприклад, як Птича, про яке ми всі чули. В нас є приклад села Білогородка Дубенського району. Релігійна громада Української Православної Церкви, яка звершувала свої духовні потреби на протязі більше 100 років в приміщенні храму святого апостола Луки, була вигнана із храму силою за підтримки радикальних організацій, такі як тоді існував «Правий сектор», а також за підтримки людей, які себе фактично вже на той час ідентифікували до громади Української Православної Церкви Київського Патріархату. Що ми на сьогоднішній день спостерігаємо? Релігійна громада Української Православної Церкви для того, щоб не створювати конфлікту, так як для нас сказала влада, на це саме наполягав керівник районної державної адміністрації Парфенюк, і він попросив покинути будівлю храму, на що громада погодилася. Наші люди вийшли з храму і за півтора року вже збудували новий. Один прихожанин – це селище, яке має 150 будинків, 150 дворів. Один прихожанин віддав свою земельну ділянку, свій огород під будівництво нового храму. Храм на сьогоднішній день, от якраз сьогодні, освячується. І ми з цього приводу дуже радіємо. Що ми спостерігаємо в культовій споруді, яка була захоплена? Представники рейдерської групи, яка захоплювала храм, в храм не ходять. Там збирається до десятка чоловік. Храм пустує. Тепер звертаються до нашої громади, щоб ми допомогли утримувати храм, бо це ж пам'ятник архітектури. Що це ж наша церква, стара церква, давайте скинемося на ремонт чи ще на щось. Ми бачимо, що в одному селі людей зробили ворогами. І це основна задача тих, хто це все створює. Ми дуже вас просимо не робити таких справ, які призведуть до створення релігійної війни. Тому що цей законопроект писали люди, які зацікавлені в створенні релігійної війни в Західній Україні. Немає чим розхитати ще країну, на Сході маємо війну, треба зробити ще на Заході. І ми думаємо, що це цілеспрямована дія.